Ми чекаємо на американське F-16, британське Єврофайтери чи шведські Гріпени. Польща першою передала Україні танки. Цього разу поляки знову попереду, вже в небі. Основа винищувальної авіації України – це МіГ-29 разом із Су-27. Ці літаки чудово знають наші пілоти. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про польське МіГ-29. Польські МіГ-29 пройшли модифікацію. У них замінили навігаційні системи, системи зв'язку та авіоніку. Словом, їх трішки підтягнули під стандарти НАТО. Їх літаки можуть отримувати інформацію прямо з АВАКС на борти. Наші, на жаль, ні. АВАКС – це літак дальнього радіолокаційного виявлення, який передає інформацію про об'єкти ворога. Власне, польські МіГи можуть отримувати від нього дані і оперативно діяти. Несмотря на те, що самоліт совєтський, авіоніка стоїть сучасна. А це значить, що він може... У нього мощніший радар, ніж у російських самолітів. У нього він далі бачить цей радар. За даними ресурсу Flight Global, до повномасштабного вторгнення в Україні було 43 бойових МіГ-29. Максимальна швидкість цих винищувачів – майже 2,5 тисячі кілометрів на годину. А максимальна висота – 18 тисяч метрів. Дальність польоту Мігів – 1430 кілометрів, бойовий радіус – 700. На польські Мігі також встановлена нова система радарів. Щоб освоїти ці системи, нашим пілотам знадобиться до місяця часу. Адже вони і зараз літають на Мігах. Ми маємо на них ще перейти, ми маємо їх освоїти. Трішечки інше обладнання, і нам потрібно і самим підготуватися до їх використання. Підготовка на американських F-16 займає від 6 місяців і до року. Тобто така різниця у часі – це по факту для наших пілотів у випадку з МіГ-29 сів і полетів. Звичайно, з цих винищувачів також запускаються протирадіолокаційні ракети HARMAGM-88, які кріпляться і на наші Міги та чудово проявили себе на фронті. Втім, ракети натівського зразка польські Міги не можуть запускати. Модернізації не стосувалося озброєння. Ще в 2016 році українське підприємство «Спецтехноекспорт» виграло тендер і постачало полякам ракети для Мігів. З тим обладнанням, з тією системою управління озброєння, яка стоїть на Мігу-29, в повній мірі ми це озброєння, сучасне озброєння, використовувати, на жаль, не зможемо. Слідом за Польщею свої модифіковані МіГ-29 АЕС відправить і Словаччина. Братислава офіційно повідомила про передачу Україні 13 літаків. У них покращено двигуни, а також встановлено радіолокаційний прицільний комплекс з більшим радіусом дії. Також завдяки цьому обладнанню МіГ-29 АЕС можуть запускати ракети одразу по двох цілях. Перші літаки з Європи вже прибувають в Україну. Польський і словацький МіГ-29 – це майже дві ескадрилії. Ми все ще чекаємо на сучасніші винищувачі НАТО, втім, як і з танками, повітряну блокаду нарешті знято. Зберігайте спокій, вірте в наші повітряні сили.